Доброго дня! Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини у студії Наталі Якобсон. На миколаївських дорогах тривають ремонтні роботи. Подекуди новий асфальт можна побачити на кількох напрямках. На одному з таких, Снігурівському, роботи тривають швидкими темпами. Траса Калинівка-Снігурівка-Березнігувати загальною протяжністю 79 кілометрів сполучає три райони області. Була збудована у 50-х роках минулого століття з наступною реконструкцією окремих ділянок. Як виконувалися ці роботи останніми роками, свідчить її стан до початку ремонтних робіт. Ями, відсутність асфальту на окремих ділянках. Саме так донедавна виглядала Снігурівська траса. Обіцянок її відремонтувати було багато. Безпосередньо ремонтні роботи розпочались у липні нинішнього року. Роботи на трьох ділянках проводяться. Ви бачите, вже вийшли на поверхневий шар. Плануємо десь в 20-х числах жовтня закінчити її повністю до Снігурівки. Ну і а на слідуючий рік будемо розробляти подальшу тендерну документацію і будемо двигатись в сторону Березнігуватого. Протяжність ділянки, що підлягає ремонту, 48 кілометрів. На неї передбачено півмільйона гривень. Левова частка цих коштів – надходження від митного експерименту. Технологія ремонту сучасна. Тут приміняється нова технологія, так називаємий холодний ресайклінг. Тобто ми не зриваємо старе покриття, не вивозимо його. Заходить спеціальна машина, яка його переробляє. Додаємо приблизно 50% нового матеріалу. Додається цемент, додається емульсія. І два шари асфальтобетону. Слід зазначити, що використання холодної регенерації дозволяє не обмежувати рух транспорту цією ділянкою. А іспит на якість виконаних робіт дорожники складали прем'єр-міністру Володимиру Гройсману. Він ознайомився з планом реконструкції траси. Ви бачили, в якому жахливому стані була ця дорога. Зараз вона є достатньо якісно підготовлена на цих ділянках. До середини жовтня ця дорога взагалі буде здана 48 кілометрів. Це достатньо масштабний проєкт. І ми говорили сьогодні, Миколаїв-Кропивницький. Зараз проводиться проєктування цього проєкту. На місці вже працювала лабораторія з контролю якості дорожнього покриття. Зараз буде кернування. Зараз буде кернування проби, определення толщини. Проба вивозиться в лабораторії і в стаціонарі використовується суміш на гранд-состав, определення всіх компонентів, щебеночно-мастичного асфальтобетону і плотність. Траса Калинівка-Снігурівка-Березнігувати, на думку очільника уряду, гарний приклад роботи українських дорожників. На часі інший проєкт. Ми розпочинаємо, як ви знаєте, дорогу Львів-Тернопіль на Хмельницький-Вінниця на Одесу, Миколаїв. І також ми включаємо в цей проєкт Херсон, щоб з'єднати ці міста і в тому числі доступ до наших українських портів і в тому числі для доступу якісного до українських курортів. Усього ж на Миколаївщині у нинішньому році планується капітально відремонтувати 70 кілометрів доріг. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Бригада Миколаївської аварійної диспетчерської служби взяла участь у перших всеукраїнських змаганнях із професійної майстерності. На теренах Київщини в рамках третього етапу конкурсу миколаївському екіпажу протистояли колеги зі столиці. Змагання бригад аварійно-диспетчерських служб відбуваються у 4 етапи. Перший – на районному рівні, другий – на обласному, третій – на регіональному. Фінальний етап – всеукраїнський. Сьогодні третій день «Миколаївгаз» змагається з командою аварійно-диспетчерської служби «Київобелгазу». Головне завдання аварійно-диспетчерської служби – це забезпечення здоров'я та життя наших споживачів. Тобто вони мають оперативно зреагувати на ситуацію, вони мають виявити, що трапилося. Протистояння киян та миколаївців розпочалось з демонстрації наявного інструменту та спецзасобів, якими обладнані автомобілі, спеціальній комісії. Також присутнім продемонстрували деякі новітні прилади, за допомогою яких працівники аварійної служби виявляють витоки газу. Принцип дії приладу наводиться луч лазера на об'єкт і порівняння, якщо попадає метан в спектр, переломлення йде луча і він нам видає звуковий та цифровий сигнал на прилад.
Учасники змагань мали виконати два основних завдання – здати іспит з теорії та довести її на практиці в умовах максимально наближених до реальних, а саме приїхати на виклик, виявити виток газу та ліквідувати його. Завдання не з легких, адже для локалізації аварійної ситуації, за легендою, запах газу на вулиці для бригад встановили 60 хвилин. Команды показывают в определенное время проявить мастерство, профессионализм, оперативность, при этом соблюдая правила техники безопасности, технология выполнения работ, стараются, нервничают, но результат поставлен всем один – устранение утечек газа на надземном и подземном газопроводе. Відточування професійних навичок на тренувальних полігонах та ще й дух суперництва – запорука чітких, злагоджених дій в реальних аварійних ситуаціях. В середньому за добу по Миколаївській області до аварійно-диспетчерської служби надходить від 20 до 45 викликів. Все це приходиться на 22 бригади, в кожній по 5 спеціалістів. Мероприятие такого роду важно проводить для того, щоб слесаря аварійної служби получали опыт, тренировки, общение с другими командами, что-то посмотреть у них, у себя. Набирались опыта, для себя подчеркнули, що учиться ніколи не поздно, завжди є куди рости. Наразі суддівська колегія підбиває підсумки третього етапу змагань. Три переможці регіонального конкурсу поїдуть змагатися на тренувальний полігон до Дніпра 7 вересня. Там і визначать кращу бригаду аварійно-диспетчерської служби в Україні. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На продовження випуску зведення з зони проведення антитерористичної операції на сході країни російські окупаційні війська продовжують обстрілювати українські позиції. Прес-центр штабу АТО повідомляє, Авдіївська промзона залишається епіцентром активності ворога. На Донецькому напрямку під ворожим вогнем двічі опинились опорні пункти неподалік Новоселівки. А близько 21-ї години російсько-окупаційні війська вже не вперше зі стрілецької зброї обстріляли будинки мирних жителів селища Зайцеве. Загалом минулої доби незаконні збройні формування 27 разів порушили режим тиші. На Луганському напрямку ворог відкривав вогонь на підступах до Кримського, Станиці Луганської, Новоолександрівки. А у результаті обстрілу з гранатомету наших укріплень у районі Троїцького один український боєць отримав поранення. На Маріупольському напрямку наприкінці доби було відносно тихо. Лише поблизу Широкіного бойовики застосували міномет калібру 82 мм. АТО «Байки» – нова книга двох українських авторів. Заснована вона на реальних історіях, подіях військових, волонтерів та медиків. Проте видання серії потребує фінансової підтримки усіх громадян, небайдужих до збереження сучасної історії у новій українській прозі. АТО «Байки» – перша книга двох українських авторів – дитячого письменника Микити Кашницького та громадського діяча Володимира Бульби. Мета проєкту – дати можливість кожному бійцю чи волонтеру розповісти свою історію про війну на Сході. АТО «Байки» ми бачимо як серію книжок з сотнями реальних правдивих історій, написаних так, щоб читачу неможливо було від них відірватися. Перша книга «АТО «Байок» вже вийшла, отримала хорошу критику і гарні відгуки читачів. Літературно-художніх видань такого формату в Україні немає. Ілюстрації зробив всесвітньо відомий митець, що збирає та розвиває козацькі традиції – Руслан Найда. Книга мені, як бібліотекарю, ще цікава тим, що її пишуть у тандемі два добровольця, волонтери, і один з них – дитячий письменник. Кожна книжка, вона не буде зайва, вона потрібна нашим читачам зараз і потім майбутнім поколінням. Тому що це реальні історії, реальні спогади. Байки написані з іронією, гумором та часом сарказмом. Для тих, хто хоче підтримати видання, розробили навіть систему винагород. На електронній платформі громадського фінансування на старті підтримати наступну серію книги можна будь-якою сумою, до того, щоб брати бонус – від авторського підпису до частини тиражу. Так, війна – це трагізм і смерть. Але разом з тим це шалений драйв і гордість людей, захищаючих свою землю і своє майбутнє. Краще за все зрозуміти людей можна, дізнавшись, над чим вони сміються. А та байки буде легко читати, але після них буде важко дихати. Микита Кашницький планує презентувати АТО «Байки» миколаївцям вже у вересні. Ганна Бадіна, Наталя Забезнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії триває підготовка до 91-го театрального сезону. З цієї нагоди для преси влаштували прес-конференцію. Що чекає на миколаївських глядачів, знають наші журналісти.
У вересні виповнюється 80 років Миколаївській області та 90 років театру. З цього приводу трупа збирається відвідати 4 райони Миколаївщини, де продемонструють свої театральні твори. Ми присвячуємо свої виїзди. У нас будуть виїзди в Снігурівський, Веселинівський, Іланський райони, Миколаївські райони. Це присвячений Дню області, цьому ювілею. І теж відкриваємо свій сезон для нашої області. У новому сезоні театрал збирається вразити глядача новинками. На малій сцені покажуть виставу «Селяві» Анатолія Крима. Директор театру з захопленням розповідає про спектакль. Перше, вона – це класика на малій сцені. Буде йти вистава «Селяві» за п'єсою «Чорт». І вперше Мопассан на нашій сцені. Подивимось. Це задля відкриття сезон для міста нашого. Ряди храму Дмельпомени поповнили 6 нових акторів. Зараз вони плідно працюють над постановками. На миколаївського глядача цього сезону чекає 3 прем'єрні спектаклі. Один з них – рок-опера про Жанну Дарк. Директор театру довго не наважувався узятися за реалізацію цієї вистави. Дуже велика прем'єра – це повна рок-опера. Вона теж своєрідна, тому що це українська рок-опера «Біла ворона» про Жанну Дарк. Відверто кажучи, багато років хотів її брати, років 5, були якісь сумніви, але наприкінці кінців взяв, і ми зараз працюємо. Паралельно триває робота над ювілейною програмою «90 первина» на Оксамиті Рампи. Програма триватиме 3 тижні. За цей час театрали продемонструють 14 вистав. Хочеться показати, моє таке бачення, всю палітру. Ми звемось театр драми та музичної комедії. Тому вона буде більш академічна програма. Це буде уривки опери, оперети, мюзикли, рок-оперу, драми, трагедії, комедії. І окремі номери. З цього понеділка відновила свою роботу каса малої сцени, а 18 вересня миколаївські глядачі зможуть придбати квитки вже і на велику сцену. Ціни в касах підвищились. Квитки коштують на рівні 40-200 гривень. Проте збільшився і репертуар театру. Світлана Кльосова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які ми хотіли розповісти на даний час. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області. Про них розповім вже о 19:00. Лишайтеся з нами.